Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. «25 тернополян долучилися до протесту в Києві проти нового законопроєкту про працю. Вчителі Тернопільщини почали реєструватися на ЗНО. Пройшовши цей тест, зможуть отримати надбавку до зарплати. Змагалися зі своїми батьками та тренерами. 80 дітей взяли участь у чемпіонаті з плавання «Різдвяні усмішки» в Тернополі. У Києві представники профспілок протестували проти нового законопроєкту про працю із плакатами «Стоп трудовому рабству» та проти антинародного проєкту і «Час дискримінувати олігархів». Вони пройшлися від Майдану Незалежності до Комітету з питань соціальної політики. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. Як ставляться до нового закону про працю в Тернополі, дивіться далі у сюжеті. Тернополянка Катерина Кондратюк – підприємець. Жінка каже, підтримує новий законопроєкт про працю. Попередній радянський трудовий кодекс, він був досить таки перекосений. Будь-які нормативні акти, якщо вони в одну сторону перекосені, не виконуються. Тобто ми мали законодавство, яке ніби мало захищати працівників, але вони не були захищені, тому що воно було надто складне. Ну і зрештою, як і любі права, попит і пропозиція вирішує. Тобто, якщо немає робочих місць, то працівник не може бути захищений. Тобто, мало би це все вирівнятися, в правах зрівнятися. Зараз найбільш спірний момент, тобто звільнення працівника. Ну, працівник завжди мав право звільнитися в будь-який час. Тобто, він пише заяву, за певний період звільняється. Зараз таке право отримали роботодавці також. Тобто, це в певній мірі паритет, тому сприймаємо позитивно. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, як ставляться до проєкту закону про працю. Це погано, тому що буде вподобання адміністрації, директора, кого хоче, кого ні. Зараз хоча б гарантувало, що я працюю. Без причини мене без закону не можуть звільнити. Я противник того, щоб директор вирішував, з ким йому працювати, з ким заключати договір. Та кажуть, що то буде все для роботодавців краще, а не для людей простих. Що вони можуть звільняти роботодавці, коли хочуть. Негативно має бути домовленість, має бути якісь попередження там, за місяць, за два, за три. Голова Тернопільської ради профспілок Андрій Присяжний каже, профспілковий комітет проти такого законопроєкту про працю, оскільки він захищає права не працівників, а роботодавців. Законодавець хоче передбачити у цьому законі, стаття 35, звільнення працівника без будь-яких підстав, без будь-яких причин, в залежності від стажу роботи працівника на підприємстві, може, попередивши його за 15 днів, чи, як коли найменший термін роботи, до 90 днів попередження, і дійсно без будь-яких причин і підстав звільнити, тільки тому, що ця людина йому не подобається. Прикінцеві положення цього закону скасовують Кодекс законів про працю, скасовують Закон про оплату праці і Закон про відпустки. Потерпатимуть і жінки, які перебувають по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку, оскільки їхнього захисту вже не буде, теперішнє трудове законодавство забороняє їх звільняти в період цього догляду за дитиною. Надалі законодавець хоче ці обмеження зняти. Будуть проблеми, пов'язані із роботою в важких і шкідливих умовах праці, оскільки тепер є відповідні доплати за таку роботу, є додаткова відпустка за таку роботу. Натомість законодавець хоче зменшити доплату за роботу у нічний період часу, хоче зменшити доплату у 5 разів за роботу у вихідні і святкові дні. Повністю виключені із законодавства цього, якого вони пропонують, згадка про орган самоорганізації найманих працівників як профспілка. За теперішнім законодавством члена профспілки, щоб звільнити, треба отримати згоду профспілкової організації. Нас підтримала Європейська конфедерація профспілок, конфедерація вільних профспілок і інші, Литва, Польща, інші профспілкові центри вважають неприпустимим прийняття такого документу і вже звернулися і до президента України, і до Верховної Ради, аби такий документ не приймали. Начальник обласного відділу з питань дотримання законодавства про працю Ігор Хабарівський розповідає, якщо Верховна Рада України прийме новий закон про працю, інспектори Держпраці матимуть більше повноважень. Останній розділ
цього законопроекту. Це є, власне, контроль і нагляд і відповідальність за дотриманням трудового законодавства, де вже на законодавчому рівні прописані повноваження інспектора праці, повноваження інспекції праці. Тобто дані, як на мене, нам ще більші повноваження, тому що по новому закону інспектор праці може в працівників, ну, на ті, скажімо, в того роботодавця, що він перевіряє, вимагати посвідчення особи, тобто щоб ідентифікувати цього працівника. Ми на даний момент перевіряємо дотримання трудових відносин в зареєстрованих суб'єктів господарювання, це, тобто, в формальному секторі економіки, якщо так по-правильному. Але є ще в нас така левова частина – неформальний сектор економіки, тобто не зареєстровані суб'єкти господарської діяльності. Так от, по новому законодавству ми можемо перевіряти і дотримання оформлення оцих трудових договорів в оцього неформального сектору економіки. Міністр розвитку економіки Тимофій Милованов каже, роботодавцям потрібен механізм, щоб звільняти недобросовісних працівників. За його словами, зараз роботодавцям потрібно шукати формальні приводи, щоб когось звільнити. А новий закон дозволить платити компенсацію і після цього шукати іншого працівника. Це як в житті. Якщо взяти і заборонити секс, перепрошую за такий приклад, крім шлюбу. Так було в Радянському Союзі, секса у нас не було. Але секс був в кожному кутку. Це як в житті, як в шлюбі. Не кожний шлюб є щасливим. І захищати шлюб через те, що ми забороняємо розводитися, це не є правильно. Потрібно легко сходитися і легко розходитися. Законопроєкт про працю подав до парламенту прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки. Замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідний же має бути не менше як 24 години. Оплачувана відпустка залишиться. Це щонайменше 24 дні. Хочуть дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору, або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо. Від сьогодні в Тернополі заборонено проводити масові заходи у приміщеннях. Громадський транспорт щодня мають дезінфікувати, в лікарнях – масковий режим. Про це повідомила заступниця міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, таке рішення вчора прийняла комісія, яка розглядала ситуацію із захворюваністю на грип. Нагадаю, начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак вчора повідомив, що епідемії грипу в Тернополі немає. Подробиці у сюжеті. Це Тернопільська міська лікарня номер 1. Медична директорка Наталія Воронко розповіла, в інфекційному відділенні перебуває 23 пацієнти з гострими респіраторними захворюваннями. 7 з них з пневмонією, каже, медичний персонал використовує маски. Ми запровадили в нашому лікувальному закладі посилений режим з приводу підвищеної епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання та грип. Маски від сьогодні носить увесь персонал лікувального закладу, а також його відвідувач. І, відповідно, з такою ситуацією ми стараємося обмежити відвідування пацієнтів, щоб не поширювалося вірусне захворювання в лікувальному закладі. Заступниця голови міського відділу охорони здоров'я Ольга Ярмоленко каже, комісія Тернопільської міськради з техногенної безпеки створила штаб, який щодня збиратиме дані про кількість хворих на грип. Вона розповіла, які дані на сьогодні. Всього захворіло станом на 15 число 143 людей. Діти 84 становлять в цьому. До року 3 дітей, до 4 років 32 дітей, від 5 до 9 років 22 дітей, від 10 до 14 років 14 дітей і від 15 до 17 – 13 дітей. Школярі становлять 39, абсолютне число. Госпіталізовано сьогодні всього 11, з них 5 дітей. Також Ольга Ярмоленко прокоментувала, чому комісія заборонила проводити в Тернополі масові заходи. Діти пішли навчатися. Діти були розмежовані, вони були
по домівках своїх, а зараз вони пішли в колективи. Начальник міського управління культури і мистецтва Олександр Смик розповів, які заходи відмінять. У всіх наших закладах, в закритих приміщеннях, до рішення штабу призупиняються масові заходи. Що це могло бути? Це могло бути наше урочене до крут, це урочене до Дня Соборності, які відбудуться тільки на вулиці. Тільки на вулиці буде водохреще відбуватися, тобто на вулиці не заборонені. А в закритих приміщеннях от до кінця цього місяця от планувалися такі заходи, напевно, ми їх призупинимо. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Скільки триватиме заборона на проведення масових заходів в приміщенні, вирішить техногенна комісія. Також ми звернулися до директора Тернопільелектротрансу Андрія Мастюха. Він сказав, що на підприємстві є розчин неохлору, яким працівники дезінфікуватимуть тролейбуси. За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Марії Павєлєвої, від початку року за медичною допомогою через грип звернулися 2276 осіб. За минулий тиждень госпіталізовано 203 особи. На Тернопільщині вчителі почали реєструватися для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. Пройшовши цю сертифікацію, вони матимуть надбавку до зарплати. Про це повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. За її словами, в області взяти участь у тестуванні можуть 66 педагогів початкової школи, які мають педагогічний досвід роботи не менше 2 років. З однією із учасниць реєстрації поспілкувалася і наша знімальна група. Це другий А-клас Тернопільської школи номер 11. Тут на перерві вчителька початкових класів Наталя Перун реєструється, щоб взяти участь у ЗНО. Для мене це досить важливий крок. Це мені потрібно перш за все для мотивації. Перш за все, це є велика можливість побачити себе серед інших людей, колег по роботі, побачити свій рівень. Сертифікація 2020 року складатиметься з 3 етапів, повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. Незалежне тестування, яке проводить Центр оцінювання якості освіти, так зване ЗНО для педагогічних працівників. Другим етапом буде самооцінювання їхньої професійної майстерності, підготовка портфоліо. І вже третій, завершальний етап – це практичне оцінювання практичного досвіду за допомогою освітніх експертів на місцях шляхом відвідування уроків, вивчення відповідної документації. За результатами вже цього третього етапу будуть зроблені висновки про проходження сертифікації. Заступниця директора Тернопільського методичного центру Галина Федун розповідає, що дає сертифікація вчителям. Найперше те, що підвищується кваліфікаційна категорія на одну категорію. Діє це як зараховується як атестація педагогічному працівнику, діє 3 роки. Ось і встановлюється надбавка 20% до заробітної плати. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання вчителів для сертифікації педпрацівників триватиме до 31 січня. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Кількість педагогів початкової школи, які проходитимуть цю сертифікацію, буде відома 1 лютого, каже Наталія Моравська. За її словами, в Україні у 2020 році тестування можуть пройти близько 2000 педагогів. Пілотний проєкт сертифікації вчителів стартував у 2019-му. Тоді в області сертифікували 22 педагоги. Сорок вихованців Тернопільської музичної школи номер 2 імені Михайла Вербицького підготували різдвяний концерт для людей, які проживають у Петриківському обласному геріатричному пансіонаті. Такий захід у геріатричному будинку організували вперше, повідомив директор музичної школи Василь Коваль. Бачила концерт і наша знімальна група. Це їдальня обласного геріатричного пансіонату. Концерт «Колядують зорі» на Різдво Христове відкривають викладачі музичної школи. Тріо бандуристів виконали коляду «Три славні царі».
приїхали сьогодні з такою місією доброзичливою в будинок, Петриківський будинок, інтернат для людей похилого віку, щоб внести радість, буденність, внести радість у їхнє життя, щоб вони відчули частинку цього різдвяного настрою. І викладачі, і учні, і батьки радили, що саме вартувало би сьогодні підібрати з того репертуару, який пам'ятають саме, всі ми пам'ятаємо як жителі України, як жителі саме Заходу України, де оці традиції різдвяні найбільше збереглися. І вони є саме притаманними до нашого регіону. У залі 50 глядачів, серед них 66-річна Стефанія Овсієнко. Жінка каже, що родом з Донеччини. У геріатричному пансіонаті проживає 5 років. Виступ дуже гарний. Зараз свята. І найбільше, що колядки співають. У нас такого в Донбасі сильно немає. Це Западна Україна тільки так, а у нас такого немає. Софія Тимчук підготувала пісню «Святе Різдво». Дівчина каже, що музикою займається 7 років. Хотіла донести людям, що саме Різдво – це одне з основних свят. І я обрала цю пісню тому, що, мені, на мою думку, вона дуже особлива і мені вона дуже подобається. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Петриківський обласний геріатричний пансіонат відкрили у 1976 році. Нині тут проживає 179 осіб віком від 40 до 90 років, повідомив директор цього закладу Степан Глушук. І на завершення про спорт. 12 нагород розіграли на чемпіонаті із плавання «Різдвяні усмішки» в Тернополі. Участь у змаганнях взяли понад 80 дітей від 8 до 10 років, повідомила організаторка заходу Катерина Барабаш. За її словами, це чемпіонат Тернопільської спортивної школи номер 1. Відбувся він у спортзалі цього закладу. Як це було, Анжела Шова бачила. Розпочався чемпіонат з плавання «Різдвяні усмішки» парадом учасників та естафетними змаганнями. У них взяли участь три команди – «Різдвяна зірка», «Різдвяні пастушки» та «Різдвяні колядники». Діти змагалися разом зі своїми батьками та тренерами. Олександру Табачинському 7 років, він з команди «Різдвяна зірка». Хлопчик розповів, як проходила естафета. В естафеті взяв участь і батько хлопчика Петро Табачинський. Ми не перший рік беремо участь в змаганнях, це вже другий рік з молодшим сином. У нас є ще старший син, з яким ми також теж приймали участь в цих змаганнях. Вони згуртовують дітей між собою, згуртовують дітей з батьками. І говорить, що ми є сім'я спортивна. Після естафети учасники змагалися у басейні. Вони пропливали дистанцію 50 метрів одним із трьох стилів – на спині, вільним стилем або брасом. У такому віці діти вже визначаються з тим стилем, який їм краще вдається, на якому вони показують кращі результати. Отож, кожен плив стилем, яким в нього кращі результати, і він претендує на призове місце. Восьмирічна Софія Рубас 3 роки займається плаванням. Я тільки що плила 50 метрів спиною. Організаторка чемпіонату з плавання «Різдвяні усмішки» Катерина Барабаш розповіла, з якою метою його проводять. Основна мета – це є спортивні групи, це найменші наші дітки. І зараз уже для них просто є такий змагальний період, щоб вони побачили свої результати, щоб вони вчилися, як правильно треба стартувати, як правильно треба завершувати ці змагання. І показували, працювали над своєю технікою, і відповідно вони підтверджують свої результати, вони виконують розряди. Це робиться завжди в присутності батьків, щоб батьки бачили і націлювали на дітей, що це є праця. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами співорганізаторки змагань Катерини Барабаш, чемпіонати з плавання «Різдвяні усмішки» в Тернополі організовують 10-й рік поспіль.
На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день. Разом із вами розпочне моя колега Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.